стати запліднені суспільної свідомості їхнім серцем. І нашому ж постшовковому російському суспільстві так багато еліти в обках і так мало честі. А така категорія «моральний обов'язок» взагалі зникла з мотиваційно-спілкувальної сфери особи і інформаційного простору держави. Не формат же ж був в натурі. Хлопці і дівчата, живемо не лише за чи на себе. Ми мусимо жити і боротися і за них. Тобто, саме ми відповідальні за вчинення гасла, з яким героїчно боролися і гинули сотні тисяч українських патріотів. Ми віддаємо своє життя за Україну, бо віримо, що на нашій крові зросте нова щаслива українська нація, казали вони, вмираючи.